На превеликий жаль, депутатський корпус не підтримав вже другий раз зміни до структури виконавчих органів міської ради. Я пропонував зменшення чисельності виконавчих структур десь приблизно більше як на 30 штатних одиниць. В силу якихось причин депутатський корпус вдруге не підтримує таке рішення. Ну, розумієте, в кожного знаходяться знайомі, близькі і так далі, партійні інтереси і тому подібне. На жаль, держава в проєкті закону про функціонування органів державної влади і місцевого самоврядування в умовах воєнного стану пропонувалася можливість головам змінювати структуру і кількісний склад виконавчого апарату, то вже в самому законі, який був прийнятий, на жаль, така норма не залишилася. І так чи інакше, зміна структури – це є голосування депутатського корпусу. Я би дуже хотів, аби депутати зрозуміли, що у воєнний стан ситуація непроста, і в умовах обмеженості фінансових ресурсів в такій кількості або в такому об'ємі також дуже важко буде втримати. І з розумінням з цим поставитись. Ми максимально працювали над тим, аби зберегти людей, ми максимально працювали над тим, аби ефективність роботи не втратилася, щоб надавалися і якісні послуги, і адміністративні, і інші. Але, тим не менше, ми маємо ставати меншими по об'єму і ефективнішими. Одну з наступних сесій, напевно, знову я буду виносити відповідні проекти рішення. Переконаний, що депутати змушені будуть переглянути свою позицію і все ж таки проголосувати за зменшення виконавчих структур міської ради.